Настав час підсумувати сьогоднішній день. Марафон переймає телеканали «Тернопіль-1» та «ІНТБ». Наші журналісти вже підготували інформацію про актуальні події міста та області. Отож, до головного. Щоп'ятеро українців повернулися додому з полону. Серед них військовослужбовець ЗСУ, колишній співробітник поліції та троє цивільних осіб. Один зі звільнених має серйозне бойове поранення. Наразі всі звільнені перебувають під опікою української влади та отримують належне лікування. Все буде, Україна! Досі тривають рятувальні роботи на місці обстріляної п'ятиповерхівки у місті Часів'яр, що на Донеччині. Рятувальники знайшли тіло загиблої дитини орієнтовно 2013 року народження. Всього з початку трагедії у руїнах будинку виявили тіла 33 людей, 9 вдалося врятувати. Рятувальники і надалі продовжують роботу. Із артилерії та реактивних систем рашисти обстріляли Харківщину. З таких подій розпочалась 139-та доба російсько-української війни. Українські захисники придушили ворожу спробу штурму в напрямку Дементіївки. На Бахмутському напрямку противник здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії. Українські військові продовжують робити усе можливе, аби не дати ворогу прорватися. Так, за минулу добу наші захисники знищили 70 рашистів. 4 танки, 3 одиниці автомобільної техніки та одну бойову броню. Броньовану машину маленькими кроками до великої перемоги. І сумна звістка прийшла на Тернопільщину. У селі Гуштин Скалаподільської громади попрощаються із Павлом Хомою. Чоловік – політв'язень, учасник національно-визвольних змагань ОУН УПА, помер на 91-му році життя. Співчуваємо рідним і близьким. Перерахунок пенсій відбувся на Тернопільщині, як і по всій Україні. Більші виплати області отримала значна кількість пенсіонерів, але все ж не всі. Перерахунок пов'язаний зі збільшенням прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Якщо у вашій пенсії є складові, які залежать від цього показника, тоді вам нарахували надбавку. Більше у сюжеті. Валентина і Людмила із Бахмута зараз у Тернополі прийшли до пенсійного, аби дізнатися, чи надійшла пенсія. У рідному місті кошти отримували через пошту, а тут перевели на картку. Ми у місті отримували по пошті, почту. А тепер то на карточку ми перейшли і треба узнати. Зміна способу виплати пенсії з пошти на картку чи навпаки – це найчастіше питання, із яким звертаються вимушено переміщені особи до пенсійних відділень на Тернопільщині, кажуть фахівці. Крім цього, звертаються внутрішньо переміщені особи, які вже приїхавши на територію Тернопільської області, досягли вже пенсійного віку, мають право на призначення пенсії або виникає право на перерахунок пенсії. Таким чином вони звертаються до наших сервісних центрів, подають відповідні заяви. У черзі до фахівців пенсійного також пан Михайло і пані Стефанія. Я прийшла з травня місяця, день народження. Чи по віку будуть давати ще доплату? Мав бути перерахунок, а нічого не дали, немає того перерахунку. Ні жінка не отримала, ні я не отримав. Прийшов, бо мені в цьому місяці забрали 53 гривні. І я хочу вияснити, чому то так. Одним доволяєте, а другим забираєте. Стосовно перерахунку, фахівці пояснюють, із 1 липня в Україні змінився прожитковий мінімум, зокрема для осіб, які втратили працездатність. Сума зросла з 1934 гривень до 2027, тобто збільшилась на 93 гривні. Відповідно, перерахували пенсії, складові яких залежать від розміру прожиткового мінімуму. Насамперед, це мінімальний розмір пенсії за віком, який є в державі, і відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, він не може бути менший, як рівень прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Крім цього, переглядаються також і розміри надбавки, наприклад, за понаднормовий стаж для непрацюючих пенсіонерів. Також перерахунку відповідно до зростання прожиткового мінімуму підлягають надбавка до пенсії за особливі заслуги, доплати відповідно до закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту та про жертви нацистських переслідувань. Також щомісячна державна адресна допомога особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій. Всі перерахунки провели автоматично.
Перераховано загалом в Тернопільській області майже 233 тисячі пенсій. Це близько 89% всіх пенсіонерів області. Нагадаю, що всього в області є 270 тисяч 616 пенсіонерів. З них 8 тисяч 48 – це особи з числа військовослужбовців або колишніх службовців силових структур та членів їх сімей. Наступний перерахунок пенсій проведуть 1 жовтня, додають у пенсійному фонді. Це пов'язано зі збільшенням розміру мінімальної зарплати. Також пенсіонерам від 70 до 75 років мають встановити щомісячну компенсаційну виплату до 300 гривень. Документи мають бути завжди з собою. Лише за 3 тижні роботи патрульні групи перевірили документи у понад 15 тисяч осіб. Виявили 1376 внутрішньо переміщених осіб, які не стали на військовий облік, та майже 1040 осіб, які перебувають на території області без реєстрації. За цей період вручено повістки 5100 чоловікам, які підлягають мобілізації. Загалом щодня на патрулювання в області в середньому виходить 25 груп. Їх робота продовжиться і надалі. Пасічники Чортківщини б'ють на сполох. У селі Базар повідомляють про масову загибель бджіл. Люди просять розібратися у ситуації і покарати винних. У селі Базар на Чортківщині місцеві пасічники скаржаться на масовий мор бджіл. Помітили це ще 28 червня і з того часу шукають винних. Загалом про загибель бджіл вже повідомили щонайменше 6 бджолярів. З кожним днем падіж продовжувався і якби дійшло там піку якого, бо не всі однаково падали бджоли, було когось більше. Когось менше. Моя пасіка взагалі постраждала, якщо відносно до інших пасіків, на вигляд саме менше, але коли подивився у вулики, бджіл там не було. Був падіж страшний, він припинився буквально 2 дні тому. І то так ще відносно, розумієте, тому що вони там занесли певну отруту всередину. Мені подзвонив знайомий, побачив, я тоді вийшов і так само. Мене на пасі, що хочете, можете поїхати ще дотепер. Сморить страшний, бджоли вселена просто земля, я не можу їх вигрібти. Бджолярі кажуть, одразу звернулися до поліції та до відповідних служб, щоб з'ясувати причину загибелі бджіл. Проте кажуть, були вражені роботою комісії, яка брала зразки на експертизу. Тут справа в тім, що бездіяльність комісії, особливо ветеринарна служба, немає вона не забезпечена на посуду для відбору проб. І виходить, якби сценарій чи вистава, нам кажуть, давати проби, ми проби даємо. Кажу, що давати проби? В кульки? Ну, даємо в кульки. В газету? Даємо в газету. А в кінці виявляється, що мають приїхати свою посуду. Посуда має бути спеціальна, має бути потім опломбована і потім відослана в лабораторію. Це є випадок, вже, певно, четвертий, коли оці служби приїжджають абсолютно непідготовленими, розумієте? І так лише залишається, то все зависає і так пропало. І знову травлять, і знову то саме, і знову то саме. І тому ми звернулися знову на наступний день. Покажіть нам результати, акт, що вони там написали. Ніхто ще нічого не написав. Голова громади з пасічниками погоджується. Говорить, якби представники комісії працювали згідно протоколу та стандартів, непорозумінь вдалося б уникнути. В результаті виїзду, на жаль, скажімо так, як є, що і представник поліції взагалі не з'явився, на що ми направили вже листа претензійного до керівництва районного відділу поліції, і представники Держпродспоживслужби державної медицини ветеринарної приїхали, скажімо так, непідготовлені. Відповідно, не здійснили ту роботу, яка би дала сьогодні чітку можливість збирати аналізи. Також голова поспілкувався з представниками місцевої аграрної фірми, яка обробляє поля в селі. Проте там повідомили наступне. Виявляється, у них на території також пасіка є і 100 вуликів загинуло. Вони паралельно також відібрали аналіз і будуть направляти, тому що вони заявляють, вони зараз його під'їжджають, теж також сюди, що це не їхня справа, що це хтось з боку прокрупив. Тобто навіть могло бути, був радіус 5 кілометрів. Коли може бути пораження, це міг абсолютно будь-хто занести, скажімо так, цю отруту і відбувся цей падіж бджіл. Вчора вони надавали докази і сказали, що готові надати поліції докази доступу до своїх баз GPS-даних, тобто де в них пересувається техніка, для того, щоб скажімо так, місцеві жителі не думали, що це їхніх рук справи. Поки випадок розслідують, пасічники рахують збитки. Бджола відновиться, до осені вона відновиться, але меду вона не принесе. І виходить, що ті, хто живуть за рахунок пасіки, вони цілий рік пропрацювали дарма. Зараз пасічники продовжують свою боротьбу і звернулися з відповідними скаргами до голови громади. Звернулися
скаргами на дії поліції, на дії ветеринарної служби, на дії Держпродспоживслужби, щоб вони дали відповідь у відповідний термін, чому вони так вчинили і які наслідки прийняли по результатах тої бездіяльності фактично. Поки чекають на відповідь. Найважливіше для них зараз – зрозуміти, від чого загинули бджоли, і не допустити такого в подальшому. Продовжуємо «Куріння заборонено. Частина друга». Вчора ми перевірили, як реагують у Тернополі на нововведення щодо заборони курити у громадських місцях, електронки та інші засоби для куріння. Як ми дізналися, найбільше у Лугий Клуд завели обмеження ресторани, де можна було курити кальян. Мовляв, послуга прибуткова, не можна просто взяти і заборонити. Але, як пояснили нам представники громадських організацій, чия робота направлена на боротьбу із наслідками тютюнопаління, курити кальяни у закладах заборонено ще з 2012 року. Більше про те, чому обмеження на куріння електронок важливі, особливо для дітей, у сюжеті. Курити у громадських місцях в Україні заборонено. Сигарети, електронки, кальяни. Зокрема, це стосується приміщень закладів ресторанного господарства. Чинне законодавство визначає конкретно, що таке є приміщення. Приміщення – це будь-який простір, що має дах та обмежений двома або більше стінами з будь-якого матеріалу. Пройшовшись закладами Тернополя, ми дізналися, що власники, хоча і без особливого ентузіазму, але кальяни із закладів забрали. Зізнаючись, що чекають роз'яснень, адже просто закривати прибуткову справу не хотіли б. Про це ми розповіли у минулому матеріалі. Сьогодні ж спробуємо дізнатися більше про новий закон і його особливості. Допоміг нам у цьому Дмитро Купира, представник громадської організації, мета якої – зміцнення людського потенціалу та зменшення смертності і захворюваності від неінфекційних захворювань, спровокованих, зокрема, вживанням тютюну. В закладах ресторанного господарства то кальяни заборонено курити ще з 2012 року. І ті заклади, які допускали це, фактично вони просто порушували чинне законодавство. Та не все так безнадійно для представників бізнесу, які надають послуги щодо кальянів. Куріння кальянів на вулиці не заборонено. На літніх майданчиках, якщо заклади готові продавати тютюнові вироби, що є кальян, то це чинне законодавство не забороняло і не забороняє. Тут наче розібралися. Загалом перелік місць, де відтепер курити заборонено, досить вичерпний. Окремо виділимо, що це не лише приміщення, а й території, медичних та навчальних закладів, дитячі майданчики. Патрульні дійсно виявляють таких правопорушників і по факту виявлення перше покарання, яке передбачено для особи, яка вперше, так би мовити, курила, так? Тютюнові вироби в громадських місцях, то штраф становить від 51 гривні до 170 гривень. Якщо ж людина вчинила такі дії протягом року, то штраф уже буде більший. Місця, які не у переліку, теоретично і є місцем, де курити дозволено. Наприклад, територія біля під'їзду. Якщо людина просто виходить із будинку свого і йде по вулиці, не в парку, не на зупинці громадського транспорту, просто проходить по вулиці, вона може викурювати електронну сигарету або інші альтернативні шляхи вживання тютюнових виробів. Окрім офіційного переліку, варто пам'ятати, що органи місцевого самоврядування можуть встановлювати додаткові, вільні від куріння, місця. Загалом мова не про обмеження чиїхось прав, а, як говорить сам закон, про попередження та зменшення шкідливого впливу тютюнових виробів на здоров'я. Поява на ринку таких нібито нешкідливих електронних сигарет і різних видів засобів для куріння спричинила суттєве збільшення курців серед дітей. За результатами глобального опитування юнацтва щодо вживання тютюну у 2017 році, яке проводило Всесвітня організація охорони здоров'я, з 2010 по 2017 рік рівень куріння електронних сигарет серед дітей 13-15 років зріс з 0 до 20%. Заборони щодо куріння, які запровадили у 2012 році, дали свої результати, наголошує Дмитро Купира. За 7 років куріння серед дорослих в Україні зменшилося на 17%, а серед дітей 13-15 років – на чверть. На не менш позитивний результат розраховують і від запровадження нового антитютюнового закону. Будьте здорові! Комп'ютерна томографія та рентген. Їх абсолютно безкоштовно можуть отримати пацієнти Кременецької опорної лікарні. Медзаклад оновив перелік послуг для своїх пацієнтів. Що змінилось у роботі клініки, дивимось.
Кременецька опорна лікарня працює в посиленому режимі. Так було в часи пандемії, так є і зараз, в часі війни. Але тепер із більшим переліком послуг для пацієнта. Із нового – сучасні рентген та апарат для комп'ютерної томографії. Ці обстеження у Кременецькій лікарні безкоштовні. В процесі реалізації програми президента «Велике будівництво» нашому лікувальному закладу був наданий по центральній закупівлі сучасний КТ-апарат і сучасний рентгенний апарат, який ми тут бачимо. КТ-апарат General Electric і апарат MoviPlan італійський, тобто повністю цифровий, повністю відповідають тим вимогам, які ставить Національна служба здоров'я для надання якісної допомоги. Вони вже з 1 червня повністю введені в експлуатацію. Щодня лікарі КТ і рентген відділень приймають до 10 людей, працюють і вночі. Людина зробила процедуру і на протязі півгодинки вона отримує результат. Вже прийшов КТ Михайло. Тут, у Кременецькій лікарні, хлопець лежить із діагнозом защемлення малого мілкового нерва. Тепер з такою хворобою не потрібно їхати у Тернопіль, розповідає хлопець. Адже вся необхідна апаратура для діагностики є у рідному містечку. Сам звернувся не через сімейного і дуже швидко мене прийняли, надали мені медицину, яка є в державі, яку можна надати. Це лікування є безкоштовне, я задоволений тим, що нарешті воно з'явилося в Кременці. Кременецька опорна лікарня цьогоріч уклала договір із НСЗУ. Тому усі кошти, які виділяє держава, в першу чергу йдуть на найнеобхідніше – препарати для пацієнтів та заробітну плату медикам. По старій системі обрахунку заробітної плати, яка у нас діяла до 1 січня 2021 року, середня зарплата медичної сестри на повну ставку складала 8 тисяч гривень. При роботі на 0,75 в поточному році, з однієї сторони, медична сестра, яка працює менше, отримувала зарплату більше, зокрема, її нараховувалося 10-125. Окрім нового КТ та рентгеноапаратів, у клініці оновили і фізіотерапевтичне відділення. Тепер пацієнти можуть отримати послуги електросну, що нині вкрай необхідне для людей, які приїхали із тих територій, де ведуться активні бойові дії. Ми маємо змогу проводити ще таку процедуру, як парафінотерапію. Також з липня місяця в нас у лікарні, в нашому відділенні, тобто фізіотерапевтичному кабінеті, вводиться ще одна послуга – нова кінезіотейпування. Тобто це пацієнти, які до нас будуть приходити, ми їм будемо надавати також послуги по кінезіотейпуванню. У нас дуже велику кількість пацієнтів звертається, це захворювання опорно-рухового апарату, це пацієнти з різними неврологічними захворюваннями. Ну, в теперішній час, ви знаєте, так як війна, до нас почали звертатися жінки, які саме їхні чоловіки в зоні бойових дій. І от в них саме такі, в них є нічні, вони не можуть спати, безсоння, вони дратівливі, нервові. От якраз саме їм ми пропонуємо процедуру саме оцю електросну і одночасно разом з масажем. Уже кілька місяців у фізіотерапії лікується пан Петро. У чоловіка стався інсульт, наслідки якого вплинули на опорно-руховий апарат. Тепер під наглядом лікарів робить спеціальні вправи та помаленьку одужує. Під керівництвом лікарів і наглядом і всіх дотримання процедур, я в Кременці став на ноги, бо я практично був лежачий. Набагато швидше отримати можна тепер і консультацію у неврологів, адже відділення неврології переїхало у центральну будівлю клініки. Тому тепер, взявши направлення, консультацію можна отримати відразу. Ми віднайшли можливість зробити поточний ремонт, закупити твердий, м'який інвентар і все необхідне обладнання, яке використовується в процесі роботи з неврологічними пацієнтами, і перемістили його сюди до нас в поліклінічне відділення на 4-й поверх. Не дивуйтесь, що 4-й поверх, тому що ми забезпечені в круглодобовому режимі пасажирським ліфтом і вантажним ліфтом. Наше відділення розраховано на 20 ліжок. В умовах нашого відділення ми можемо швидко та якісно проводити діагностику захворювань центральної та периферичної нервової системи. Ми можемо комплексно лікувати їх індивідуально відповідно до стандартів, затверджених Міністерством охорони здоров'я України, що ми і робимо. Також ми лікуємо в першу чергу серцево-судинні захворювання, це в першу чергу
чергу, ішемічний геморагічний інсульт. Ми маємо підписаний договір, що називається «Медична допомога при гострому мозковому інсульті», і, власне, найбільше ми на це не орієнтовані. Наразі Кременецька опорна лікарня готова, якщо буде потрібно, стати госпіталем для військових, адже має усі необхідні для цього ресурси. Нове серце отримав 38-річний чоловік, йому зробили першу трансплантацію серця в Тернопільській області, в обласній клінічній лікарні. Пацієнт, який отримав нове серце, лікувався в інституті Амосова та був записаний до листа очікування на трансплантацію. А в Чортківській центральній міській лікарні помер донор, тому відбулося автоматичне співставлення пари донор-реципієнт. Чортківські медики експлантували серце, а пересадку здійснила команда лікарів Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова спільно із колегами Тернопільської обласної клінічної лікарні. Медики дякують родині за прийняття складного, але вкрай важливого рішення про пожертву серця. Декомунізація в дії цього разу в Скалаподільській громаді демонтували меморіальну дошку місцевому комуністу. Баран Михайло був відомим партійним діячем, заступником голови Галицького революційного комітету. У США карбують монету з островом Зміїний. Сувенірний магазин Білого дому оголосив про попереднє замовлення сувенірної монети, яка вшановує український опір проти російського вторгнення на острів Зміїний. Монету представлено в колекції «Історичні моменти американського президентства». Доставку за попереднім замовленням безкоштовно до України та країн НАТО обіцяють розпочати з 30 вересня. Ціна монети становить 100 доларів США. 20% усіх прибутків від цього продажу буде спрямовано українським жінкам і дітям, що потребують допомоги. Що ж, такими подіями запам'ятався сьогоднішній день. Бережіть себе і вірте в ЗСУ.